дії правоохоронців, як ті дотримуються чинного законодавства, службових обов'язків, перевіряють працівники управління забезпечення прав людини. З вересня незалежний офіс, підпорядкований напряму Національній поліції, запрацював в Ужгороді. У нас є приписи, згідно яких ми маємо право заходити в будь-який відділ поліції, перевіряти документацію в ізоляторі тимчасового тримання. По кожному відвідуванню пишеться доповідна із виявленими порушеннями на голову Національної поліції. На основі цього пишеться супровідний, який передається начальнику головного управління, який реагує. Проводиться службове розслідування. Останній супровідний лист за 5 відділків поліції, які я перевірила, було всього 20 недоліків. Розповідає, на сьогодні перевірки проведено у всіх відділах поліції. Складено акти, недоліки усунено. Однак працюють в управлінні і зі скаргами людей, і знаходять їх чимало. Найчастіше скарги йдуть на бездіяльність працівників поліції. Це стосується розслідування кримінальних справ. Дуже часто якраз по тому, що дуже затягується слідство, слідчі дії. Прийомні дні в мене в понеділок з 9 до 13 і в п'ятницю з 14 до 18. Але якщо ви прийшли вівторок, з вівторка по четвер, прийшли, щоб вас прийняли, я завжди прийму, якщо я на місці. 800 скарг на роботу правоохоронців, і це за рік. Стільки скарг надійшло на адресу однієї з громадських спілок. Юрист організації розповідає, цифра відносна, адже чимало жителів навіть не знають, що робити, куди звертатись, коли стикаються з бездіяльністю полісменів. У наш час також порушує, у нас законодавство міняє, навіть органи поліції не співають за тим, щоб все реалізувати і дотримуватися європейських прав конвенції саме. І з боку поліції є багато порушень. Активісти розповідають, співпрацюють з представниками управління. Пан Юрій, до прикладу, направив чимало скаржників, яким допомогли вирішити питання. Ми звертаємося до неї, тому що до нас, як ми досить, скажімо так, люди звертаються з зверненнями, що стосовно якихось правопорушень, десь просять допомоги, я їх перенаправляю до Тетяни, тому що якби вважаю, що така структура дуже потрібна, де далі менше буде таких випадків, які будуть призводити до негативного іміджу. Поки що громадські активісти кажуть, роботу налагодили, чекатимуть позитивних зрушень. Жителям у свою чергу нагадують, якщо ті зіткнулись із проблемними питаннями з порушення прав громадян, функціонує управління і знаходиться їх офіс у будівлі головного управління Національної поліції на вулиці Ракоці, 13.